спільно з підприємствами української кооперації, конструкторським бюро «Південне» продовжується повномасштабний комплекс робіт з подовження строків експлуатації, модернізації існуючих і створення нових зразків озброєння. Відбулися успішні вогнові випробування маршових двигунів. Розпочаті дослідницькі випробувальні пуски тактичних ракет, які знаходяться на озброєнні української армії. У кооперації з суміжними підприємствами розроблено універсальний вимірювальний модуль і модернізовано мобільний вимірювальний пункт. Це забезпечить телеметричні і траєкторні виміри в прильотних випробуваннях усіх видів реактивних снарядів. Опрацьовується можливість модернізації зенітних комплексів, а також створення сучасних вітчизняних зразків. Розпочаті випробування реактивних снарядів системи залпового вогню «Тайфун-1». На базі «Тайфун-1» проводяться роботи зі створення керованого снаряду «Тайфун-1М», а також модернізованих версій принципово нових реактивних систем залпового вогню «Тайфун-2» і «Тайфун-4». Продовжується наземне експериментальне відпрацювання вузлів і систем вітчизняного оперативно-тактичного комплексу «САПСАН» його самохідної пускової установки. Ведеться відпрацювання автономної системи керування з використанням програмного забезпечення власної розробки. Розроблено конструкторську документацію для уніфікованої командної машини керування. Новим напрямком робіт для КБ «Південне» стало створення засобів боротьби з безпілотними літальними апаратами. Вдало проведені комплексні випробування. Продовжуються проєктні роботи зі створення надзвукової крилатої ракети класу «Поверхня-поверхня», надзвукової авіаційної керованої ракети класу «Повітря-поверхня» «Блискавка» та крилатої ракети із дорозгінним ступенем, яка поєднає переваги надзвукових та дозвукових ракет. Введено в дослідну експлуатацію мобільні житлові модулі власної розробки –